Сьогодні в програмі. Ні артистам-зрадникам, так звіту виконкому. За що ще голосували у ратуші? Побороти корупцію, реформувати правоохоронні органи. Сьогодні у Львові говорили про децентралізацію. Україна вже зробила вдалі кроки до децентралізації, однак цього мало. Таким шляхом треба йти далі. Вже в 14-те етноджазовий фестиваль запрошує. Підсумовуємо події дня, що минає. На годиннику 20:30, час новин. Вітаю. Вакцини немає. Медики б'ють на сполох через брак препаратів. Львівщині може загрожувати епідемія вірусних захворювань серед новонароджених. Батьки хвилюються за здоров'я своїх малюків та шукають усі можливі спроби вберегти їх від хвороби. У поліклініках констатують, найскладніша ситуація із щепленнями для дітей віком до 1 року проти дифтерії, кашлюка та правцю. У міністерстві з дня на день обіцяють партію медикаментів і запевняють, ситуація під контролем. Більше Віталій Гамадин. Коли більшість батьків відмовляються від дитячих прививок, Петро з дружиною навпаки шукають усі можливі способи, аби їх зробити. Чоловік розповідає, він же батько вдруге, тож хотів берегти своє маля елементарним противірусом. Однак вакцина наразі в нашій країні – розкіш. Я телефонував, тобто БЦЖ, цього щеплення ще не було. Хоча в нас фактично в державі епідемія туберкульозу, але щеплень від цієї хвороби немає. Обіцяють. Кажуть, що мають завести. От. Що інші батьки, які не зробили, тобто вони так досі не зробили, хтось каже, їдьте в Польщу, робіть там або привозьте звідти, ну, але фактично держава про це не подбала, про те, щоб доставити це щеплення для нас. Більше того, молодий батько оббив пороги всіх медустанов, шукаючи вакцину для новонародженого. Навіть телефонував на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Та все намарно. Телефонував на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, там мені сказали, що те щеплення, яке ми хотіли зробити, тобто це Infanrix Hexa називається, що воно не є обов'язкове. Я кажу, добре, яке нам тоді можна зробити? Вони кажуть, можна зробити Infanrix IPV. Я кажу, воно є, ні, його немає. Я кажу, ну давайте хоча б це обов'язково зробити. Можливо, буде в травні. Про критичність із вакциною говорять і епідеміологи. За словами фахівців, у медичних закладах області є незначна кількість вакцин проти вірусного гепатиту Б та проти кору і краснухи. Решту ж немало важливих для здоров'я малюків проти вірусів не залишилось ні краплі. В області критична ситуація з забезпеченням імунобіологічними препаратами. Якщо говорити для щеплень дітей віком до 1 року, на сьогодні взагалі відсутні вакцини проти кашлюку, дифтерії, правця і гемофільної інфекції. Таку потрібну вакцину область завжди отримала централізовано від державного підприємства «Укрвакцина» через МОЗ України. Зараз ж, пояснюють фахівці, змінився процес самої закупівлі противірусних препаратів. Тепер головним поставником є дитячий міжнародний фонд ЮНІСЕФ, тож розмитнення ліків та їх транспортування займає певний час. Десь задекларовано заступнику міністра Ігорем Перегінцем, що вже поступають вакцини в Україну, але наразі на складах у ДП «Укрвакцини» нічого ще руху ніякого немає. Тобто ми кожен день підтримуємо контакти, тільки якби буде на складах вакцина, зразу будемо просити, щоб нам її видали. Та поки в країні вирішують проблему звиклим бюрократичним способом, через паперову домовленість серед новонароджених зростає захворюваність та спалах інфекційних хвороб. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини. Від верхівки військових установ до працівників регіону. Військова прокуратура Західного регіону відзвітувала про діяльність. Особливу увагу працівники установи приділяють дотриманню законності на кордоні, в правоохоронних та контролюючих органах та у військових частинах. Лише за 3 місяці розслідували понад 1500 кримінальних проваджень. Зокрема, викрили низку корупційних схем викрадення та неналежного зберігання військового майна. Після закінчення кримінальних проваджень державі відшкодували понад 20 мільйонів гривень. В корупційній сфері слідчими завершено скеровано до суду 29 кримінальних проваджень. Із них це 22 кримінальні провадження за фактом надання та отримання неправомірної вигоди. Це також один з найкращих результатів серед прокуратур обласного рівня по всій території України. Найрезонанснішим з них на території Львівської області було кримінальне провадження
за підозрою колишнього директора державного підприємства «Львівський бронетанковий завод», який за попередньою змовою у групі з керівниками приватних структур заволодів державними коштами на суму понад 2 мільйони гривень, які призначались для ремонту бронетанкової техніки, які в подальшому скеровувалися в зону АТО. Окрім розслідувань, військова прокуратура також захищає інтереси держави у судах, проводить роботу на місцях, в тому числі і в зоні АТО. Ми займаємось також дисциплінарною практикою, профілактикою правопорушень в військових підрозділах. Тим часом на сході України бойовики посилили передові підрозділи на Маріупольському напрямку, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО. За офіційними даними, до Старомихайлівки та Мар'їнки прибули 120-мм міномети та гармати «Рапіра». Режим тиші минулої доби бойовики порушували у Щасті та в Попаснянському районі. На Донецькому напрямку бойовики найактивніше атакували під Авдіївку. Там четверо українських військовослужбовців отримали поранення. Також обстріли українських позицій відбулися у Зайцевому та на позиції шахта Путилівська. Війна не поставила нас на коліна. У Львові відбулась презентація чергової книги про АТО, яку написав волонтер і громадський діяч Юрій Скобало. Ідея створення книги виникла після першого візиту до зони проведення антитерористичної операції, зазначає автор. Загалом у книзі зібрано 67 оповідань про героїв України, які захищають батьківщину, які захищали батьківщину під Зеленопіллям та Іловайськом у Луганському аеропорту та в інших містечках Донбасу. На презентацію книги прийшли герої розповіді цього видання, а також чимало небайдужих людей. Книга вийшла обмеженим тиражем. Більшість примірників поїде бійцям АТО, однак автор спогадів сподівається, що незабаром книгу зможуть придбати і всі охочі. Я працював волонтером в супермаркетах, а також брав участь у поїздках за кордон, не за кордон, а в зону АТО. Ми купляли тепловізор, планшети для бійців, і дуже генератор, і дуже багато інших потрібних речей. Кілька поїздок було організовано в район Дебальцево, в район Авдіївки, де ми на передовій роздавали овочі, фрукти, медикаменти солдатам. Вирішив, що треба зробити книжку, присвятити нашим героям, справжнім нашим героям війни, щоб люди знали правду, що не то, що там пишуть в Києві, пише наша влада, а щоб люди знали про Іловайськ, щоб люди знали про Дебальцево, щоб люди знали про про Зеленопілля, бо про Зеленопілля теж йдеться. От, і я вирішив присвятити свою книгу і присвятив її загиблим героям, живим героям війни, волонтерам, які допомагали. Про децентралізацію, засідання у ратуші, флюгери Львова та, звично, новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не пропустіть. Сьогодні пішов в життя відомий львівський оператор Юрій Рура. Йому було 55 років. Більшу частину з них він присвятив телебаченню. Працював у корпунктах всеукраїнських каналів, а також і на обласному телебаченні. Колектив ТРК «Львів» у скорботі. Висловлюємо співчуття та жаль рідним та близьким Юрія Рури. Україна стоїть перед величезними викликами щодо реформ. У Львові налагоджують співпрацю на рівні місцевих громад з Німеччиною та Польщею. Сьогодні міжнародні фахівці обговорили деталі децентралізації влади в країні, її сучасні виклики та можливості. Насамперед, запевняють колеги із-за кордону, децентралізація – це зміцнення сил місцевих громад. Тож спеціалісти наголошують, основним фактором в об'єднанні є боротьба з корупцією. Чим більше місцеві громади можуть здійснювати контроль за коштами, які надходять, та як вони використовуються, тим менше можливостей для корупційних схем. Відтак, в країні потрібно здійснити реформування правоохоронної системи та генпрокуратури, щоб люди на місцях могли мали право вирішувати проблеми своєї громади.
Ми показали успіх. У нас бюджет розвитку більший, ніж в Києві, в Харкові, в інших містах, завдяки інвестиціям в інфраструктуру, щоб тим досвідом користалися і Львівська область, і інші міста нашої держави. Децентралізація означає, що можна працювати швидше, дешевше, більш зрозуміло для людей. Можна подолати таким чином корупцію і досягнути того, чого бажають самі люди на місцях. Більше того, фахівці з Європи запевняють, Україна уже зробила певні кроки, певні успіхи у реформуванні. Зокрема, вдалося стабілізувати макроекономічну ситуацію в державі та зменшити рівень корупції. Україна вже зробила вдалі кроки до децентралізації, однак цього мало. Таким шляхом треба йти далі. Заборонити виступи артистів, які співають на території Росії, в Криму та окупованому Донбасі. Таку ініціативу висунули сьогодні на сесії Львівської міської ради. Також обранці звернулися до міського голови з вимогою оприлюднювати проекти рішень виконкому Львівської міської ради, які стосуються виділення квартир для черговиків. Стосувалося це, зокрема, працівників прокуратури. Однак звіту головного прокурора у ратуші так і не дочекалися. Більше Ірина Качмарик. Акція привернення уваги. Ні сесії без громадськості. Пленарне засідання Львівської міської ради окупували активісти. Вони проти новобудов у історичному ареалі міста. У Львові відсутні основні містобудівні документи, які мають регулювати цю містобудівну діяльність. Тобто є в складі генерального плану історико-архітектурний опорний план. Це вихідні дані для проектування. Тобто там встановлюється розміщення пам'яток, їхня цінність, віддалі, охоронні зони і так далі. Він не погоджений Мінкультом. Головний архітектор зізнається, таких постанов, які хочуть активісти, немає у багатьох містах Європи, а їх ухвалення дорівнює більшій кількості незаконних забудов Львова. Ця забудова в зоні ЮНЕСКО судом проходить через дозволи Мінкульту. І жодних, скажімо, дозволів міська не дозволів, а власне вихідних даних на проектування в зоні ЮНЕСКО без погоджень управління охорони історичного середовища області і Мінкульту не видає. Привернути увагу до своєї проблеми вирішили ще одні активісти. До цього долучили і членів однієї із фракцій політичної сили. Одягнули футболки зі зображенням легень. Хворі на легеневу гіпертензію просять чиновників не забувати про них. На сьогоднішній день їх є вже 15 у реєстрі, обласному реєстрі. Але нам відомо про 23, тобто 8 людей не звернулося. Це є різні причини. Можливо, вони не лікуються, мають якісь інші методи, тобто вони не є в реєстрі, тобто вони не отримують по програмі ліки безкоштовно. Серед запитів попередження. Депутати міської ради стверджують, за їх власними даними, у Львові 1 травня можливі сутички. Серед них і львів'яни, без сумніву, але в основному це люди зі сходу України, причому далекого сходу, так званого. Це не з Києва, це з міст, які наближені зараз, скажімо, до зони АТО. Після запитів міські обранці взялися до роботи. Запрошували представників прокуратури для звіту. Однак ніхто не прийшов. Причина – отримання службових квартир. Немає однієї сторони, питання перенесли. Протягом останніх 10 років виконавчим комітетом Львівської міської ради було надано близько 75 квартир працівникам прокуратури, декілька десятків квартир працівникам різних судів. Чому? От у мене особисте питання до міського голови. Чому попередніх 10 років не було конфлікту і ці квартири надавалися? Звідки зараз виник цей конфлікт? Чи виступати артистам-зрадникам спробували вирішити міські обранці? У Львові пропонують заборонити концерти тих виконавців, які виступають у Криму, на території окупованого Донбасу та в Росії. Питання викликало суперечки, його також перенесли. Які певними своїми діями, вчинками, словами завдають образи честі та гідності українському народу, то знову ж таки, напевне, ми їх не хочемо бачити. Також у Львові хочуть заборонити стриптиз-клуби та розглянути можливість зменшення кількості алкомагазинів на зупинках громадського транспорту. Ірина Качмарик, Назар Петуляк, новини. У Львові вже вшосте стартував фестиваль писанок. В півметровій красуні малювали як професійні майстри, так і початківці. Писанкові витвори можна навіть придбати, виручені скерують на благодійність. Цьогорічна родзинка – це писанка-вказівник. Завдяки їй можна дізнатися, яка ж відстань до найближчого місцевого музею. До прикладу, до музею історії релігії – 2 метри.
Загалом на цьогорічному фестивалі є близько півсотні найрізноманітніших писанок. Відвідувачі від побаченого в захваті. Схожого я ще не бачила. Вони дуже красиві. Висота кожної писанки у півметра. Хтось малював традиційну символіку, хтось більше фантазував. Організатори жодних творчих обмежень не встановлювали. Галерея ще буде оновлюватися, тому що там у нас ще буде квіткова писанка, писанка, з якої будуть рости квіти, буде ще карамельна писанка і буде ще писанка, яка з дерев'яних елементів складатися, зі скла. Тобто, ну, ще ми готуємо багато сюрпризів. Зоряна з гордістю показує свою писанку. Малювала її, каже, впродовж декількох днів. Поєднала традиційне із власним творчим поривом. Її писанка символізує життя. Це така дівчинка-пташка, яка мандрує. От, вона є поки що на цьому зображенні сама. Вона собі мандрує, літає і знаходить собі пару. От, закохується, і з часом в неї утворюється своє нове життя, от, де ми тут можемо побачити її вже сім'ю з маленькою дитинкою. На площі музейні писанки пробудуть до 8 травня. Їх також можна придбати та допомогти львівському Охмадиту. Ірина Кунанець, Юрій Матьора, новини. 14-й рік поспіль у Львові відбуватиметься етноджазовий фестиваль «Флюгери». Цьогоріч він триватиме з 6 по 9 травня у дворику Львівської ратуші та стане своєрідним продовженням Львівського місяця у Вроцлаві наймасштабнішої презентації української культури під час заходів Європейської столиці культури. Щодня на «Флюгерах» виступатимуть гурти, які у Польщі представляли українську музику. Натомість останній день фестивалю буде присвячений вже співпраці Львова та Вроцлава. За роки існування фестивалю на «Флюгерах» виступило більше 1500 музичних колективів. Цьогоріч, окрім українських, виступлять і виконавці з Італії, Польщі, США та Ірану. Впродовж 4 днів у нас буде більше 20 колективів, як відомих, дуже відомих, так і нових імен. Із найвідоміших гуртів, яких ми вибрали хедлайнерами, це є Рікарда Парасоль, співачка із Сан-Франциско, з польського походження. Це є гурт «Атмосфера». Дуже цікавий, один із наймелодійніших українських гуртів. Це є гурт «Вів'єн Морт». Франкові герої очима дітей. У Львівському палаці мистецтв виставили дитячі малюнки. Це 150 робіт учнів обласних мистецьких шкіл, які вони надіслали на мистецький конкурс «Діти Львівщини» Франкові. Авторів 37 найкращих робіт нагородили подарунками, книгами та фарбами. Конкурс дитячих малюнків приурочили до 160-ї річниці від дня народження Івана Франка. Побачити малюнки може кожен до 10 травня. Я намалювала картину до річниці Івана Франка «Лис Микита». Я назвала цю картину «Лисоманщик». Я малювала її в музичній школі протягом цього року. В конкурсі «Діти Франкові» брало участь практично усі мистецькі школи Львівщини. Було подано більше 300 робіт, відібрано 150. Обрали роботи за принципом розуміння матеріалу і глибини передачі способом живописного вираження. Із життя українців у Польщі виставку плакатів із такою назвою сьогодні відкрили у Львівському інституті менеджменту. Тут зібрали майже сотню афіш з подій, що проводять українці Польщі. Це банери мистецьких фестивалів, культурних ярмарків, художніх виставок, літературних зустрічей, круглих столів тощо. Організатори хочуть донести, що навіть попри часом нелегкі часи у житті свою культуру можна зберегти та розвивати. Відвідати виставку усі охочі зможуть упродовж місяця. Мета – це показати всім, особливо українцям в Україні, як можна зберегти мову, ідентичність, культуру українську в Польщі, незважаючи
на різні періоди, важкі періоди у житті. Я хотів цією виставкою подякувати українцям Польщі за неоцінену допомогу по реабілітації воїнів АТО. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня, тож більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Про новини спорту вам вже за мить розповість Софія Войцехівська. Ні за яких обставин не переставайте мріяти і ніколи не втрачайте віри у те, що все обов'язково буде гаразд. До зустрічі! В ефірі новини спорту. Вітаю вас! У Львові стартував чемпіонат області зі спортивної гімнастики. Олімпійські надії дають путівку на чемпіонат України лише найсильнішим гімнасткам області. Як точилася запекла боротьба – далі у сюжеті. Їхня зброя – шпагати, сальто та перевороти. Їхній козир – цілеспрямованість і сила волі. 65 спортсменок віком від 8 до 15 років змагаються у таких вправах, як бруси, колода, стрибок та вільний виступ. Ціна кожного точного руху – виснажливі щоденні тренування. На тиждень в мене 6 тренувань і, може, деколи буде 5 годин займаюся, а деколи 4. Є задля чого прикладати зусилля. На кону – путівка на чемпіонат України. Дістанеться вона лише 4 гімнасткам, які проявлять себе найкраще. Ці змагання є відбіркові. За тиждень чемпіонат України в тих самих категоріях і по краща спортсменка в кожній категорії складе команду Львівської області, які поїдуть на ці змагання в Івано-Франківськ боротися за місце Львівської області на чемпіонаті України. Інна Коломієць, хоч займається гімнастикою 3 роки, це сальто навчилася робити за рік. А от у впевненої в собі Насті свої секрети успіху. Ну, мене тренер кричить, якщо я щось погано зроблю, а я стараюся свої помилки виправити. І в мене все виходить. Майбутні чемпіонки, окрім прав з гімнастики, вміють контролювати свої емоції та брати себе в руки, коли це потрібно. Перший раз переживала, а другий раз, ну, не зовсім. Вже сміливіше. Не переживаю вже я. Я так думаю, що я переможу і файно виступаю, ніж інші. Після 2 днів визначаться переможці, які представлятимуть Львівщину на першості країни. Упродовж 2 днів спортивні орієнтувальники визначали з-поміж себе найпруткіших та найкмітливіших. Змагання проходили у Стрийському парку. Свої сили випробовували курсанти вищих навчальних закладів Збройних сил з усієї України. Чемпіонат серед вищих навчальних закладів Збройних сил України зі спортивного орієнтування проходив у 2 етапи. У перший день – біг за вибором. Курсанти мали якнайшвидше пройти 15 контрольних пунктів. Наступного дня проводилася естафета. Учасники пробігали 5 контрольних пунктів у певній послідовності. Всього участь у змаганнях взяли 6 команд з усієї України. На базі Національної академії сухопутних військ проводиться чемпіонат серед вищих військових навчальних закладів Збройних сил України з спортивного орієнтування. Загальна кількість учасників у нас 32 чоловіка. Проводяться кадетські ігри серед курсантів навчальних закладів Збройних сил різних держав. І там одною з справ є спортивне орієнтування. Ці змагання проводяться з метою відбору курсантів, які в наступному році, а навіть в цьому році, можуть поїхати на міжнародні змагання в складі збірної команди Збройних сил України. У спортивному орієнтуванні вже не вперше бере участь Андрій Литвинов, який не втрачає жодної можливості позмагатися. Він приїхав зі Сходу, щоб перевірити свої сили. Чоловік переконаний, що подібні змагання треба відроджувати та розвивати. Вперше за кілька років вирішили проводити змагання зі спортивного орієнтування, знову відроджувати цей вид спорту у Збройних силах України. Я вважаю, що це дуже хороша ідея. Недаремно спортивне орієнтування розвивається у Збройних силах скандинавських країн. І для нас це має неабияке значення в той час, коли в країні триває антитерористична операція. Молодому курсанту Назару змагання видалися цікавими, проте нелегкими. Каже, що орієнтуватися допомагала підтримка друзів та сонячна погода. Так ми кожного року по різні змагання, не тільки по цьому, по орієнтуванню, є інші змагання, які ми змагаємося між собою, показуємо, хто краще, щоб було веселіше навчатись. Цікаво було шукати оті всі пункти, по яким ми бігли, які називаються КП. Було дуже, було важко шукати їх, горки, спринт, багато інших учасників, з якими важко змагатись, всі дуже сильні. Було цікаво, хто кого обжене, хто швидше буде, хто краще. За словами організаторів та самих учасників, подібні заходи треба проводити. Це розвиває силу волі, дух та жагу до перемоги у майбутніх військових.
Сестри Музичук борються за чергові нагороди на третьому етапі шахового гран-прі ФІДЕ. Змагання відбуваються у грузинському Батумі та триватимуть до 3 травня. Побажаємо стріянкам успіху. І на сьогодні у мене вся інформація. Приємного вам вечора та побачимось уже звично завтра.